Радіо UA Чикаго. Після великого нападу Росії на Україну у багатьох людей відкрилися очі. Почався цивілізаційний перелом. Я не знаю, чи він затримається так на такому рівні, коли війна закінчиться. Знову таки, я не знаю, коли війна закінчиться. Але це важливо. Тому що навіть після нападу Росії у 2014 році багато людей не усвідомлювали усього рівня небезпеки. І коли ми говорили, що з Путіним не вдасться домовитися, що не можна закінчити війну у своїй голові, коли вона не закінчилася у голові в Путіна, а вони нам не вірили. Це абсолютно нормальна пострадянська практика. Я от зараз дивився результат соціологічного опитування в Казахстані. І там у громадян Казахстану питають, чи вірите ви в можливість нападу Росії? І 73% опитаних кажуть, не віримо. Ось це ті самі сакраментальні 73%, які після того, як горе приходить до них до хати, починають реально осмислювати реальність. Починається, я би сказав, одужання людей від важкої хвороби, небажання дивитися на небезпеку, яка вже над твоєю головою. Тому що не забувайте, що на відміну від казахів, українці вже знали, що Росія принаймні хоче зробити їхню країну територіальним інвалідом. Вже було анексовано Крим. Вже була війна на Донбасі, а багато людей у нас не вірили в можливу війну. Був улюблений мем, який супроводжував всі політичні кампанії, а то Путін нападе. Це було смішно. Мені було дивно, що люди вже гинули. Ми бачили захист Донецького аеропорту, ми бачили ці шеренги машин швидкої допомоги, які їхали по Києву з нашими захисниками. Все це було. І разом із цим була наївна дитяча віра, що ось, може, це не так, ми розмовляли з Путіним. Ось, можливо, ось цей президент, за якого ми проголосували 2014 року, не так розмовляв з Путіним. Давайте оберемо якогось іншого, який так буде розмовляти. Хоча було очевидно, що справа не в наших президентах, не в Порошенку, не в Зеленському. Ні, це не їхнє небажання домовитися з Росією привело до Москви, до війни. Це просто чітке розуміння Путіним, що подальше його нехтування бажанням України стати нормальною європейською країною може привести росіян до втрати України. І Путін тут спирається на, я б сказав, на настрої переважної більшості своїх співвітчизників. Він говорить з голосом російського народу, це теж треба пам'ятати, що це не його індивідуальне бажання, це національне бажання росіян. Ось з чим ми боремось. Радіо UA Чикаго.